Прем'єрка Італії Джорджа Мелоні підтвердила участь президента Володимира Зеленського у саміті Великої Сімки. Нагадаю, що він має відбутися з 13 по 15 червня у місті Бріндізі в Італії. І от на цьому саміті будуть присутніми 7 світових лідерів – Папа Франциск і щонайменше 15 країн та міжнародних організацій, ну і також президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган. Однак Мелоні не уточнила, чи буде Володимир Зеленський присутній особисто або ж долучатиметься відеозв'язком. Також нагадаємо, що лідери Великої Сімки мають обговорити плани щодо використання доходів від заморожених російських активів для допомоги нашій державі. Ну, тим часом Київська міська прокуратура оголосила вирок 5 особам за незаконне позбавлення волі і навмисне вбивство ветерана АТО. Злочин був скоєний у березні 2021 року, і от звинувачені кілька годин мордували 37-річного ветерана АТО, а потім зарізали, і тіло сховали у водосточній трубі на території Обухівського району. Виконавці злочину засудили до 15 років позбавлення волі, а от його спільники отримали терміни від 5 до 13 років за ґратами.